Чемпіонат Львівської області серед юнаків та дівчат. Півфінальна зустріч. Перший сет. Молінський Пелишко 0-0. Рівновага 10-10. Розпочинається ігрова рулетка на більше-менше. 11-11. Ось до таких неприємних падінь спричиняють неправильні переміщення ногами і невдало підібране взуття. 11-12. 11-13. Другий сет. Пелишко-Молінський 1-0. Напрошується логічне запитання. А чому не головою? Невже там такий безцінний колодязь знань? Третій сет. Молінський Пелишко 0-2. Четвертий сет. Пелишко-Молінський 2-1. Гравець Молінський змушений взяти тайм-аут.